November. Снайперська школа Збройних сил України. Тут військовий журналіст Олексій Чубешев, скуштувавши пороху в силах спеціальних операцій, десанті і морській піхоті, вирішив випробувати себе в черговій новій ролі. За кілька днів пекельного відбору рекрут зумів пройти усі випробування і став повноцінним курсантом школи. Новембер. Тепер мій позивний Новембер. Відтепер у нього немає звання, імені чи посади. Його ідентифікація – позивний Новембер. Усі, хто пройшли далі, тепер в однаковому статусі. Офіцери і рядові солдати у рівних умовах. Кожен із них бореться за звання найкращого снайпера курсу. Додаткова мотивація – бойовий ніж від натівських інструкторів для найуспішнішого курсанта. У вас є хороший стимул. Це хороший бойовий нож. Старайтесь. Найкращий із вас – це нож відсюди. Ми хочемо зробити так, щоб ми були найкращими снайперами не тільки в Україні, а у всьому світі. Битву за звання найкращого розпочинає і Новембер. Сьогодні Чубашев нарешті почне пізнавати тонкощі мистецтва снайпінгу. Досі курсанти відшліфовували навички з автоматом Калашникова. І тільки тепер інструктори довірили хлопцям українську гвинтівку UR-10. Я поки не можу сказати, яка вона в роботі, яка вона в кучності. Я чув про неї хороші відгуки, але наразі все, що мене особисто радує, те, що це не радянська зброя. Це зброя українського виробництва в українських снайперів, в українських збройних силах. І от ось цей момент мене радує найбільше. Олексію не терпиться здійснити перший в житті постріл з гвинтівки, яка витіснила радянську СВД з української армії. UR-10 дозволяє легко і ефективно працювати кулями 308-го калібру на відстанях від 500 до 800 метрів. Але спершу – вивчення базових принципів роботи. Значить, основна задача зараз яка? Винтовка для вас нова, нам треба її під себе підігнати, для того, щоб ви удобно стріляли. Удобно не для вас, скажімо так, поначалу, а для того, щоб пуля попадала туди, куди ви цілитесь. У снайпінгу неважливих деталей не існує. Зараз Олексія вчать правильно займати позицію. Деталі конфіденційні, але вкладати руки, ноги і спину рекрут повинен так, щоб зовсім не смикатись. Коротше кажучи, не заважати гвинтівці стріляти. Ви плюс винтовка, ви одно ціле. Точніше, винтовка і ви, як виконавець, як організм, який працює з спусковим крючком і виводить точку прицілювання. Первично зараз винтовка. Щоб навіть у комфортних умовах влучити в ціль, потрібно правильно цілитись. Для цього потрібно навчитися правильно дивитися в приціл. І тут одразу ж падають кіношні стереотипи. Оба глаза повинні бути відкриті. Польза в чому? Мишці розслаблені, глаз. Це перше. Друге. Ви бачите картину бою. Ви бачите периферійним зренням, що у вас зліва відбувається. У вас глаза работают вместе по привычке, вы же человек, да, у вас все симметричное. И когда вы нагружаете одну мышцу, вторая тоже тянется. Вам ее приходится заставлять бы держать глаз открытым. Попри досвід, набутий у попередніх сезонах проекту, зараз Чубашев відчуває себе першачком. Снайперська справа – ніби відкриття нового світу. Наступний крок – робота над м'язами власних пальців. Розслабили мізинчик. А мізинчик чого? Тому що в процесі стрільби ви можете случайно, а так буває, коли напряжена в мишці, яка працює з мізинцем, при вот этом вот движении у вас начинает работать мизинец. И происходит вот такое движение. Чтобы его не было, мизинец расслабляется, он просто не участвует в стрельбе. Указательный палец работает вот так. Исключительно вдоль канала ствола. Никаких движений вправо-влево не должно быть. То есть как тетива лука. От этого зависит, куда стрела полетит. Качнете пальчик влево, винтовка качнется вправо. Качнете пальчик вправо, винтовка качнется влево. Считайте, что у вас в руках не винтовка, а лук. Переосмислювати своє ставлення до зброї доводиться із блискавичною швидкістю. Нової інформації тонни, а часу обмаль.
саме підтискає момент першого в житті пострілу зі снайперської гвинтівки. Дихання спокійне. Во время дыхания у нас сетка двигается вверх-вниз немножко. Это нормально. Находим положение, когда на выдохе перекрестие четко в точке. Оно должно быть где-то 2/3 от всей амплитуды выдоха. В этом месте задерживаем дыхание 2-3 секунды, и в эти 2-3 секунды мы делаем спуск. Львиная доля снайпинга – это самостоятельная работа. Львиная доля снайпинга – это постоянный бесконечный анализ. Не существует других способов повысить стрелковое мастерство, как думать о стрельбе, стрелять, анализировать стрельбу, планировать стрельбу. То есть это должно стать твоим стилем, смыслом жизни. Вдала позиція, відчуття гвинтівки, контроль дихання. З такими речами в Олексія проблем не було ніколи. А от процес ідеального прицілювання виявився цілим науковим комплексом, який поєднує алгебру, геометрію, фізику і навіть метеорологію. Коротше кажучи, перш ніж натиснути на гачок, наш рекрут змушений був запірнути в раніше незвіданий всесвіт балістики. Як рахувати вітер, як робити винос і все тому подібне, що для мене особисто взагалі просто інший світ. Я там геть нічого не розумію і, ну, просто. Якщо взяти земний шар по екватору і розділити на 21600, 1 мільярадіан – це 10 щелчків прицілу. Пуля летит по вот такой траектории. Чтение ветра, чтение метеообстоятельств, понимание оптических эффектов. В одном МОА 0,29 миллирадиан. До этого места все понятно? Снайперу потрібен розум. Для того, щоб він міг робити точні математичні обчислення, так, поправки на вітер, рух, погодні умови, температуру і всі фактори, які впливають на балістику, ну, всі фактори, які впливають на точність стрільби. Основне, що потрібно знати всім тим, хто захоче прийти сюди. Не обов'язково все взяти з собою, вам тут видадуть, але обов'язково взяти з собою свої мізки. Мозку тут не складно просто закипіти. Рекруту доведеться вчити тонни нових формул, у яких треба множити і ділити як п'ятизначні, так і дробові числа. Усе це заради того, щоб правильно прорахувати постріл. Кожна з цифр на дошці має практичне застосування на полі бою. Зараз от рекрута вчать за допомогою одного лише прицілу точно визначати відстань до мішені. Починаємо з простих речей. Ви наблюдаєте в об'єктив вашого прицілу і бачите наступний об'єкт. Автомобіль «Жигулі», він висотою 1,5 метра. Тобто записуєте 1,5 метра. 1,5 метра. Он помещается в 3 миллирадиана вашего прицела. В 3 мило. Какова дистанция до объекта? Формула тысячной у вас есть. Вставляйте в формулу тысячной то, что вам известно, и находите то, что вам неизвестно. Один и пять на тысячу. Сколько получается? Це саме складне. Да, 1500, по-моєму. 1500 розділити на 3. На 3. Це у нас буде 500. Совершенно верно. Дистанція 500 метрів. Такі задачки снайпери вирішують за лічені секунди. А от в Олексія із цим, м'яко кажучи, поки проблеми. Щоб швидко зорієнтуватися, доведеться добряче повторити табличку множення. Бачимо, сепара. Виліз красавчик, стоїть під деревом. Наслаждается приятным весенним днем. Вот, высота человека какая? Ориентовно? Так. 1,70 м. 1,70 м, хорошо. 1,7 м. Помещается в 4 миллирадиана. Вы на него навели свой прицел, 4 мило. Какова дистанция до объекта? Треба вспоминать школу. Настільки прискіплива увага інструкторів до дистанції не заради знищання над курсантами. Відстань до цілі – основа основ снайпінгу. Не знаючи дистанції, не внесеш правильних поправок.
де внесеш правильних поправок, не влучиш. Є канал ствола, який під оптикою. Совершенно верно. З якого потім вийде куля. Так. Зараз моя оптика наведена на ціль. Я з'ясував дистанцію. Так. Ввів поправку. Так. Після того, як я ввів поправку, оптика сходить вниз. Да. Правильно? Ви приподнімаєтесь. Але мені, щоб попасти, мені потрібно знову вивести центр оптики на центр мішені. Совершенно вірно. І я це вивожу вже чим? Я просто припіднімаю. Абсолютно вірно. Все, тепер я поняв, бо я не міг зрозуміти, як... Простіше кажучи, куля насправді не летить прямо. Рано чи пізно вона падає на землю через гравітацію. Тож, оскільки вона летить дугою, то чим далі мішень, тим вище потрібно підіймати ствол. Снайпери називають це вертикальною поправкою. Тому Олексій крутить верхній барабан, щоб у підсумку приціл залишався на одній лінії з мішенню, а куля вилетіла під правильним кутом. Тут все потрібно рахувати в умі. І особисто для мене це дуже складно, бо я вже казав, я чистий гуманітарій. І я, в принципі, вдячний інструкторам те, що сьогоднішнє заняття було індивідуальним, і на заняттях був тільки я, а тому мій позор не бачили інші люди, вони не бачили, як я не пам'ятаю шкільну програму і не можу поділити в стовпчик. Права на помилку в Чубашева немає. Ні на стрільбищі, ні навіть в аудиторії. Інакше вилетить зі школи зі швидкістю пострілу. Після мозкового штурму рекрут таки працює зі снайперською гвинтівкою. Виглядає ніби профі, але чи влучили перші 5 куль? Так, молодець. Значить, перший оторвав, всі остальні в пределах, скажімо так, починаючого стрілка, в пределах полутора минут. Дивіться, показуємо. Моя перша група. 5 пострілів, тобто... Розсіювання таке, досить потужне, да? Навіть один промах я навіть не влучив. Як для першого разу, дуже навіть непогано. Але для впертості Новембера непогано – не показник. Олексій бере тайм-аут. Інструктор радить сконцентруватися. Допомогти повинна спеціальна вправа. Вправа на холощення. Прицілювання. В момент пострілу закриваю очі, роблю спуск, відкриваю очі і дивлюся, де знаходиться перехрестя прицілу. Якщо воно залишилося в тій точці, куди я цілився, значить все зробив правильно. Все, працюємо по готовності вогонь. Считай, що там холостой патрон торчить. Отлично. Второй вистріл. Довго не вицілюємо. Вицілюєш, починаєш дергатися. Поэтому старайся, щоб між вистрілами. Отлично. Третій. Дихання, спуск, перекрестя, головне, щоб нікуди не уходило. Умница. Сейчас поймешь, что ты молодец. Не, але знову ж таки, я переконаний, це того, що я не заважаю гвинтівку, ми правильно да, все налаштували. Так, ти все правильно налаштував. Друга група, абсолютно інший результат. Абсолютно інший результат. Тобто мені не довелося знову вгепати кучу боєприпасів для того, щоб я зрозумів, як саме дихати. Як саме робити спуск, як саме рухатися і все тому подібне. Просто вправа на холощення, без пострілів, без нічого, і ми маємо результат. Схоже на те, що за останню серію пострілів рекрута доведеться похвалити. Чубашев уже звик до нової гвинтівки. Та чи допоможе вона зробити те, чого він досі ніколи не робив? Із 300 метрів ми переходимо на вдвічі довшу дистанцію. 560. І тут вже без жартів, це найдовша на даний момент в моєму житті дистанція. Настільки далеко я ще ніколи не стріляв. Контролюєш, що ти все зробив правильно, тоді починаєш шукати мішень. Якщо вона десь далеко, починаєш совати не гвинтівку, а сам себе. Ти – обслуга винтовки. Винтовка – головне в вашому комплексі. Ні про що не думай. Думай тільки про мішень. І все. Основна проблема снайпера – це навчитись ні про що не думати. Взагалі ні про що. Не затягивай.
Если происходит затяжка выстрела, закрываешь глаза, убираешь палец со спускового крючка и по новой весь комплекс. Понял? «560» – це уже особистий рекорд Олексія. Попереду ще гора роботи. Рекрут не марно залишається без емоцій. На нього чекає наступний челендж. Зараз вже мені кидають такий виклик набагато вищий, я маю влучити на 890. Ну, я думаю, що там нічого не вийде, тому що ну, я там один із шести на 560 зробив, а на 890, то там вітром буде ту кулю кидати взад-вперед, так що... Отак. Делая выстрел на 1000 метров, пуля летит эту дистанцию 2 секунды. За 2 секунды полета при ветре в 4 метра в секунду полного ветра, то есть ну, ветер дует под 90, 3-4 метра в секунду, он снесет пулю на 3 с лишним мила. То бишь ветер действует на пулю всего 2 секунды, а сдувает ее на 3 метра. Тобто, якщо ви врахуєте дистанцію, ідеально прицілитися у мішень на відстані у 1000 метрів та ідеально плавно натиснете на гачок, то без поправок навіть помірний вітер знесе кулю на 3 метри. Вітер – це той, за чого професія снайпер не зникне ніколи. Професія снайпер не уйде з армії тільки лише по той простій причині, її ніколи не замінять роботи, машина, автоматика і прочее, по причині того, що существує вітер. Власне, для того, аби врахувати фактор вітру, Олексій крутить боковий барабан прицілу. Це так звана горизонтальна поправка. Для її визначення теж потрібні тонни математичних формул. І вони складніші, ніж при визначенні дистанції. Адже відстань здебільшого стала величина, а вітер постійно змінюється. Ми маємо вчитися вираховувати, як рухається повітря, як себе поводить вітер. Ми маємо зважати на те, що на вогневому рубежі вітер один, посередині між мішенню і мною вітер інший, а ще біля мішені вітер геть зовсім інший. І всі ці пориви, всі ці коливання вітру, вони впливають на балістику кулі, коли вона летить, на її траєкторію і, відповідно, на її влучність. У наш час вимірювати силу і напрямок вітру допомагають різноманітні високоточні армійські прилади. Але тут, у снайперській школі, хлопці вчать визначати вітер самотужки, спостерігаючи за травою, комахами, листям і навіть міражами в повітрі. Ну, є ж куча електроніки, яка дозволяє все це порахувати. Прекрасно. Куча електроніки, легко обнаружується електроніка з тої сторони. Тобі ж, любі електронні засоби мають контрзасоби. Тобто, лучик, лазерний лучик дальноміра може прилететь там в детектор противника. И детектор может отследить сектор, из которого кто-то сидит и замеряет дистанцию. То есть, а кто может сидеть и замерять дистанцию? А не кинут ли туда минометную мину? Раз. И все наши труды, долгая работа в школе снайперов, превращается в работу госпиталя. Продолжаем. От він – вирішальний момент для Олексія. Рекрут і половини від отриманої інформації ще не встиг переварити, а вже потрібно стріляти на 890 метрів. Все ж під танк Чубашева не кинули. Оскільки новембер іде за пришвидшеною програмою і на кілометр у перший день зазвичай не стріляють, зараз Олексій працюватиме у снайперській парі. Пробую попрацювати в парі. Я буду першим номером. Моя основна задача – це стріляти. Другий номер – мій напарник. Її буде завдання мене коригувати і вказувати мені, які потрібно робити поправки. Зараз займаємо положення для стрільби і подивимося, що з того всього вийде. Другий номер в парі – головний.
Саме на його плечах усі ненависні рекрутоматематичні підрахунки. Дистанція, вітер, тощо. Вертикальна поправка 11,4. Тобто 114 кліків тобі треба зробити. Справа Чубашева – безпомилково внести усі поправки і найголовніше – влучити. Дальній гонг, шестерка. І пробуй. На вітер 3000. Так, ушло вправо на 0,5, соответственно, на ветер будешь брать 3. Верхний барабан, 2 клика вниз, 11,2 у тебя должно быть. Почти попал. Правее ушло. Давай еще раз на ветер 3. Поки усі зусилля Олексія, усі підказки професіоналів марні. В голові продовжують роїтися цифри, а сконцентруватися потрібно виключно на мішені. Ні про що не думай, думай тільки про мішені. Оба глаза повинні бути відкриті. Дихання спокійне. В руках не винтовка, а лук. Вітер действует на пулю всего 2 секунды, а сдувает ее на 3 метра. Попал. Поздравляю. 800. Никому не рассказывай. 98 метров. Влучив. Один із шести, щоправда, але я влучив. І я безмежно тому радий, тому що це майже 900 метрів. І так далеко я ще ніколи не стріляв, не те, що попадати. Тобто, в принципі, в мене всередині особисто цей азарт відкрився і мені хочеться ще. Не з першого пострілу, не без допомоги інструктора та коригувальника, Олексій таки завершив виснажливий день феноменальним результатом. Влучний постріл на 890 метрів зовсім непогано, як для журналіста і 308-го калібру. Як інструктор сказав, це не я крутий стрілець, це не я крутий снайпер, а це я зробив все для того, щоб не заважати ось ці лялечки стріляти влучно. В принципі, в цьому і основна філософія. Головне завдання як стрільця – це не заважати зброї працювати. Вона не помиляється, помиляєшся ти. Сьогодні Олексій – молодець. Попереду довга ніч. Щоб влучати на снайперські дистанції самотужки, Новембер поставив за мету якнайшвидше підтягнути свою найслабкішу ланку – математику. А було б добре виспатись. Завтра за програмою – голод, холод і комахи в штанах. Ой, ти такий купка трави, яка вихтить. Ну і ясна справа, ні про який ціль постріл. Навіть не можу бути його мовою.